Селям алейкум, добрий день. Вітаю всіх глядачів телеканалу ОТР, де б ви нас не дивилися, в тимчасово окупованому Криму, в інших частинах України або за кордоном. Нас дивляться багато де, і ми намагаємося запрошувати до ОТРів гостей, які дуже добре розуміються, не є там диванними експертами, а людьми, які насправді розуміються на проблематиці війни з різних боків. І я сьогодні дуже радий, те, що нарешті до мене в ОТР потрапив пан Ігор Козій. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго дня, салам алейкум. Прекрасно. І я вам хочу маленьку невеличку таємницю відкрити. Мені сьогодні зробили операцію на зубах, тож я краще буду більше мовчати, і це буде лише на користь нашим глядачам, бо ви людина, яка дійсно розуміється, не такий воєнний експерт, як нас люблять, да? А по-справжньому розумієтесь на тому, про що кажете, і тем стосовно війни саме з вашого боку, скажімо так, дуже багато днями набралося. І почати я хочу просто з того, щоб ви зробили такий свій авторський огляд стану бойових дій, який ми маємо наразі. А від цього вже вашого огляду я буду ставити додаткові питання, і так ми і проведемо цю майже годину. Дивіться, я завжди, Руслан, відносив себе до тих людей, які все-таки пробують притримуватись, знаєте, інформаційної етики, особливо коли Міністерство оборони просить, я маю на увазі заступницю міністра оборони Ганна Маляр, і про це теж казав главком Збройних сил, я ніколи не коментую тактичні дії. Хоча ми їх бачимо кожен день, ми їх бачимо скрізь. Ми бачимо їх в Ютубі, на телебаченні, на різних каналах, на різних. Питання полягає в тому, то, що тут є свої певні етичні норми. Разом з тим, я завжди кажу, що є певні оперативні завдання, є певні стратегічні завдання. Стратегічні ми з вами знаємо, це фактично позбавлення України незалежності. Як перша стадія йде, чи перший етап йде, це зараз спроба хоча б утримати Крим, окупований Південь і захопити Донецьку, Луганську область. І це буде постійно впроваджуватись. Ясно, що є багато чого різного, є білоруський напрямок, який більш-менш контролюється. Ясно, що боєздатність білоруської армії, вона певним чином не коментується саме через те, що в неї поки що немає, по великому рахунку, розуміння і здатності сучасного бою. Да, є направлення окремих військовослужбовців виконати ті чи інші завдання, але, як правило, ми вже узнаємо про це постфактум, і, як правило, вони вже загибли. Ми бачимо з вами спробу підняти щось в Молдові. Да? Коли закінчились можливості по висадці морського десанту, розумієте, що Молдова як плацдарм для розвитку російської агресії військовим шляхом, він відпав. Саме чому Кремль перейшов на створення можливостей гібридного плану, тобто іншого плану використання, будемо казати, п'ятої колони в Молдавії. І ми теж бачимо реакцію. Але ще раз кажу, то, що, на мій погляд, є певні заяви політичного плану з боку уряду України, який завжди готовий допомогти в разі потреби, в разі прохання уряду Молдови і президенту Молдови. І є Чорне море, є Крим. Ми бачили... Фактично, я вважаю, що це непогана контрнаступальна дія Збройних сил України в районі Херсону. Ми бачимо, що зараз ми всі знаходимося в певному паритеті. Да? До речі, це скрізь є. Це є в Донецькій, Луганській області, це є і по Запорізькій області, і по Херсонській області. Це саме цей паритет, він відбувається в першу чергу через те, що обидві сторони знаходяться приблизно в однаковому ресурсному стані.
за виключенням того, що одна сторона наступає, інша сторона, вибачте, обороняється. І оцей ресурсний паритет, він, як правило, створює ту довготривалу картину, яка вже, м'яко кажучи, починає давити на психологічний стан. Як суспільство, так і Збройних сил. Не тільки Збройних сил, вибачте, України, але і Збройних сил Російської Федерації ми теж бачимо і відмови, і небажання, по великому рахунку, російських вояків йти в якості гарматного м'яса. І інші питання, які пов'язані з цим. Ресурси – це і боєприпаси. Так, ми чули, що Укроборонпром тільки наче запустив лінійку, будемо казати, 125-мм боєприпасів для танків, що є дуже важливим. Т-72, Т-64, інші. От, і разом з тим ми чітко розуміємо, що Російська Федерація, видихаючись, починає знімати з консервації танки Т-62. І це вже само по собі свідчить про те, що, по великому рахунку, ресурсне забезпечення Російської Федерації потихеньку принижується. Воно вже не може бути таким якісним, як то було на початку агресії. Воно вже не буде відбуватися, чи наступ не буде відбуватися і захоплення протягом 3 днів, як це планувалося на початковому етапі. Зараз ми маємо, по великому рахунку, війну економік. І це треба зрозуміти. З одного боку, економіки, вибачте, держав-членів НАТО, які теж починають запускати певним чином всі свої можливості. Ясно, що це відбувається в першу чергу за рахунок того, що нам віддають радянське озброєння, яким ми вміємо користуватись, яким ми користувалися. Другим чином нам надають те озброєння, яке фактично нам вкрай сьогодні необхідно. Да? Це і пов'язано з протиповітряною обороною, це пов'язано із протитанковою обороною, це пов'язано, будемо казати, просто з боєприпасами для артилерійських систем. Як іноземного, так і нашого виробництва. І наступний крок, ми бачимо, що йде формування і підготовка так званих бригад наступу, чи можна їх по-різному називати, а створення формування саме того ресурсу, який би дозволив нам перейти в наступ. Донецька, Луганська область, вона такому ж самому паритеті побувають. Да, ми сьогодні знаходимося і спостерігаємо Бахмут. Чи буде Бахмут вторим Маріуполем? Це питання, скоріш, знаєте, риторичне, воно залежить, скоріш за все, від знову ресурсного забезпечення. Від здатності Кабінету міністрів України, від здатності персонально прем'єр-міністра України, міністра оборони. Ясно, що дуже велику роль в цьому відіграє міністр закордонних справ, дуже велику роль в цьому грає саме здатності, яка б дозволила по великому рахунку принаймні утримувати цей паритет на початковому етапі. Отак би я сьогодні охарактеризував це. Є загрози застосування військово-повітряних сил Російської Федерації, є. Але є вже більш потужна система протиповітряної оборони. Є загроза з боку ударів ракетами, в тому числі таких як «Кінжал», іншого плану, гіперзвукових ракет, вибачте, від старих систем ПВО-С-300, які літять по балістичній території, так є. Є у нас сьогодні певні проблеми з цим, так, на жаль, поки що є. І про це знають і по великому рахунку партнери. Над цим сьогодні економіка Європи працює, і ми з вами по великому, думаю, рахунку будемо бачити результат, що стосується. Отак би я коротко характеризував всі ці можливості. Перспективи є, так, принаймні нам про них заявляють. Які ці будуть перспективи? Ну, це в залежності від того,
як ми з вами далі побудуємо, як ми з вами далі побудуємо розмову чи бесіду. Будемо ми розмовляти про ці перспективи, чи не варто про них поки що розмовляти? Ну, питань уже багато. Тож, крок за кроком. Ви згадали про Бахмут. Абсолютно логічно. Підрозділ кримців у складі десь 51-го бата знаходиться зараз, просто зараз у Бахмуті. Бахмуті я на зв'язку, я розумію, що відбувається, і те, що без подробиць, як то кажуть, але ось ви згадали про певний паритет ресурсів, але є ресурс, якого їм не шкода. І ось наші хлопці там, вони називають їх зомбі. Ну, тобто за манерою поведінки вони зомбі. І ще вони порівнюють їх із тарганами. Ну, як, знаєте, як на кухні, якщо увімкнути світло, вони всі там розбігаються, бігуть з усіх там дір. І приблизно так це і виглядає. Взагалі, ну, за враженням людей, з якими я спілкуюся в Бахмуті, це якийсь, ну, певним чином Сталінград, не за розміром, а за суттю. Тому що там може проти в будинках напроти бути ми і вони. Навіть на поверхах, на другому можемо бути ми, на третьому вони. Вони йдуть, вилізають з якихось там каналізацій, бігуть, встають у повний зріст. Їх косять, вони знову йдуть. Вони знову-знову йдуть. І таке враження, що вони не закінчаться. Я знаю бригаду, не буду називати конкретно, де одній роті, яка просто потрапила в той день, було то день було 8-9 чи там скільки хвиль цих в повний зріст атак, які цій роті просто замінили всі автомати, бо вони, ну, відновленню, як то кажуть, не підлежать. Там перегрів був, і просто тут була потрібна нова зброя. Тобто ось цей зомбі наступ, яку, да, і всі, і так, і всі наші кажуть, що, ну, вони розуміють, що якщо мається на увазі, ну, принаймні вагнерівці так звані, то їм у спину спрямовані автомати своїх же там, ну, як заградотряд назвіть там як завгодно, так? Але от так виглядає картинка очима наших захисників. Як би ви її прокоментували, пане Ігоре, і що це значить? Це така впертість, вона від того, що інших варіантів вони не вигадали. Це така впертість, ну давайте конкретно Бахмут, ну ми можемо Авдіївку так само взяти, так? Яка тут тактика, стратегічна мета? Що вони хочуть у Бахмуті? Чому вони кладуть так багато свого цього біоматеріалу тощо? Ваш коментар. Дивіться, багато чого не є нового. Абсолютно, воно все взято з Великовітчизняної війни, воно взято з тих самих посібників, які сьогодні викладають в Академії Фрунзе. Це мається на увазі академія, яка знаходиться загальновійськова в Москві. Бронетанкова академія, зараз вони об'єднали це в єдину установу від Академії Генерального штабу Шапошнікова на юго-западній чи південно-західній. От. І так, є загранотряди. Загранотряди формуються, як правило, внутрішніми військами, чи, наскільки ми з вами знаємо, це трошки називається у них по-іншому, да? Розгвардія, якщо не помиляюся. Ну, це ті підрозділи, які, в принципі, були, вони розраховані на протидію демонстрантам, там, на... Там, абсолютно, да. Правильно. Абсолютно правильно. Тобто це їхня пряма функція на військовий час. Тут нового нічого немає, ще раз підкреслю, і не буде. Вони будуть виставлятися. Тепер питання, що рухає безпосередньо криміналом. Ну, криміналом, знаєте, я вам скажу так, в деяких випадках зухвалість, в деяких випадках страх від, будемо казати, власного кримінального керівника, який там знаходиться, да, їх же ж там і карали шляхом розстрілу, безпосередньо своїх розстрілювали, і, будемо казати, інші речі. А решта, це, на жаль, ті люди, які по великому рахунку
або бояться безпосередньо то, що може вчинити Російська Федерація з ними, тобто притягнути кримінальну відповідальність, посадити в тюрму і через тюрму потім притягнути до тої ж самої війни, яку вони пробують, значить, організувати в Донецькій, Луганській області. З одного боку, з іншого боку, це от ті хлопці молоді, які, вибачте, замість того, щоб зрозуміти, що в суспільстві відбувається, просто надивилися цих, знаєте, фільмів про Велику Вітчизняну війну і пропитані саме тим, що начебто вони якусь роблять визвольну місію. Тут цього немає. Тут ясно, що вони просто є результат пропаганди, російської пропаганди. І вони є результат загального зубожіння, вони є результат загального нерозуміння цих глобальних процесів, які відбуваються. І вони пробують себе, крім іншого, показати, що вони велика якась нація, не розуміючи того, що ця неоднородна нація штучно створена і підтримується штучно саме задля того, щоб та верхівка, яка знаходиться на вершині влади, збагачувалася за рахунок решти людей. Тобто це звичайна політика тоталітарної держави. Тут ми нового абсолютно нічого не бачимо. Але ви праві. Ресурс, ми сьогодні от рахували, навіть якщо взяти загальний ресурс 10%, чи ми вийшли десь на 11%, чи 17% від чоловічого населення, ресурс великий. І цей ресурс треба якимось чином знищувати. Цей ресурс треба якимось чином припиняти. І тут ми з вами повинні, знаєте, як завжди кажу, є три складових, з чого складаються Збройні Сили. Збройні Сили складаються, в першу чергу, з людей, соціально захищених, мотивованих людей, які права і обов'язки, яких права, вибачте, і будемо казати, пов'язані з цим речі соціального спрямування захищаються. Це мотивовані люди. Другим планом йде це техніка озброєння, сучасна техніка озброєння, без якої, по великому рахунку, сучасна війна неможлива. І третє – це вміння користуватися, вміння натренованих штабів, розуміти сучасну картину боя, використовувати цю сучасну картину боя. І саме основне – це вимагати від Міністерства оборони для виконання тих покладених на них завдань сучасного озброєння. Чому це необхідно? Тому що права і свободи військовослужбовців, вони починаються, я маю на увазі, тих, що прийняті в Європейському Союзі, а ми якби начебто кандидати на вступ, ті, що прийняті в Європейському Союзі, Раді міністрів, це перше право на життя. І ми бачили, як його росіяни поплюжать, розстрілюючи нашого військовослужбовця. Разом з тим, ми і бачили ганебні випадки і у нас, пов'язані з, вибачте, яйцями міністра за 17 гривень, міністерства, вибачте, за 17 гривень і іншими речами. Багато чого в тіні залишилося. І я думаю, якщо у вас на цей час є, ми багато чого можемо з вами з цього приводу обговорити. От я би так би сказав цього плану. Тому, коли ми кажемо про Бахмут, це неймовірна стійкість українських збройних сил в умовах певного, я розумію, не повного, а певного ресурсного обмеження. І з іншого боку, ми бачимо абсолютно немотивованих, переляканих, як ви кажете, тарганів, які, знаєте, як тільки світло включається, починають розбігатися. Але їх багато. Їх багато. І треба, да, і відповідний застарілий артилерійський ресурс в них є, і дуже великий є.
Я вже неодноразово казав, починаючи з 2014 року, не забувайте, в них арсенали і заводи знаходяться з Далекого Сходу і просягаються вплоть до кордонів з Білоруссю і Україною. І спеціальним структурам це треба розуміти. От так би я би це на сьогоднішній сказав. То, що сьогодні ми бачимо в Бахмуті, я можу сказати, це не чуже місто для мене, саме через те, що я майже 5 років чи десь трошки менше витратив там. Знаю цю місцевість, знаю ці можливості, знаю цю діяльність і завжди собі кажу, я ніколи не вибачу Верховного Головнокомандувачу за те, що було скорочено дві дивізії, одна в Луганську, одна в Артемівську. І багато техніки і озброєння було розбрано. За це ми сьогодні платимо життями солдат. За це ми сьогодні отримали війну. І вибачте таке. Ну, я не знаю, чи готовий президент сьогодні вибачити своїх попередників за таку недолугу, абсолютно нерозумну політику, яку впроваджували, під якою абсолютно немає жодного стратегічного сенсу. Важкі питання. Напевно, ми знайдемо на них відповіді пізніше. Зараз я просто деякі речі не можна зараз казати під руку Збройним силам, як то кажуть, і ми цього не робимо. Продовження вашої думки про те, ну це очевидно, що вони мають дійсно, Путін, на відміну від Європи, НАТО і навіть Сполучених Штатів, до війни готувався. І снарядів багато, так, радянських, але вони є. На 12 мільйонів щонайменше китайських дронів було завезено на бойових, здається, хоча ніхто не гарантує. Там великі кордони, вистежити все це неможливо, да, на Дальньому Сході. До китайської політики і підтримки, можливо, ми повернемося, надіюся, ще. А ось про те постачання зброї. Так, але зброю виробляють, вони там зберігають далеко, ну, на великій території, що їх теж є перевагою очевидною, так, перед нами. От Джанкой, те, що відбулося на початку тижня в Джанкої. Бавовна, хлопок, по-кримськи можна сказати памук, це теж бавовна, так, кримською мовою. Значить, ну такий памук відбувся в Джанкої. Ви точно знаєте краще за мене, що там сталося, що там можна сказати, і чи є це попередженням таким росіянам, що всі їхні там боєприпаси, вони відстежуються і можуть бути знищені. І також я знаю випадки, коли росіяни просто не доїжджали до лінії зіткнення, а їх розбивали колони за 50, 20, 30, 40 кілометрів, наші артилеристи. І, напевно, це єдине, що стосується зброї і боєприпасів, що стосується живої сили. Те, що, ну, очевидно, так, у нас немає такого великого ресурсу, і ми бережемо своїх солдатів, офіцерів, тобто розбивати їхні постачання, їхню логістику, їхніх варварів до фронту, так чи ні? От що відбулося в Жанкої, і взагалі як така тактика вам? Ну, давайте так, розумієте, ви хочете, щоб я вам взагалі коментував дії сил спеціальних операцій чи розвідувального групування? Ні, я за те, щоб ви аналізували те, що ось конкретно що я... Що стосується того, що відбувається, розумієте, так, є території, є захоплена територія, є, вибачте, свого роду національні визвольні рухи. Є свого роду, крім іншого, боязнь російських солдат, які не хочуть воювати і які, вибачте, готові на шляху до передової знищити власну техніку, власне озброєння і власні боєприпаси, таке теж є. Є, вибачте, і дуже влучне застосування наших артилерійських систем, ракетних систем. Тобто все це є. І, знаєте, я можу сказати тільки одне, чим більше це буде відбуватися, тим скоріше війна закінчиться. Так, це дуже добре, що якщо це українська розвідка,
чітко досліджують ці питання, я сподіваюся, що так воно і є, і своєчасно надає відповідну інформацію в реальному часі нашим ракетним військам і артилерії, або, якщо це є, вибачте, відповідні інші структури, які пробують фактично вплинути на знищення артилерійських боєприпасів, складів, то, знаєте, це треба вітати. Точно так же, як треба вітати дії тих структур, які займаються інформуванням ворога. Інформуванням мається на увазі інформуванням не з точки зору зрадництво і інформування, вибачте, про наші війська, а з точки зору того, то, що реально відбувається на фронті, що очікують російських солдат. І їхній результат ми теж бачимо. Тому сказати, що в Херсоні відбулося конкретно, чи це російські солдати саме себе спробували знищити. Ну, в Джанкої, да. Це не... В Джанкої, вибачте. Чи саме себе пробували знищити, чи це, знаєте, діяльність, будемо казати, структур Збройних сил України, на сьогоднішній день є передчасним. Давайте дочекаємось. Байдуже абсолютно, як це насправді було, і результат важливий. Що там в результаті? Результат, як правило, те, що склади з боєприпасами знищуються за рахунок підриву. Згадайте, принаймні, що відбувалося в Україні, да, коли піджигалися склади. Пам'ятаємо добре, так. Да, да. Да. От но те ж саме і відбувається тут. Тобто знищуються боєприпаси, знищуються склади, знищується наступальний темп, знищується пальне, що не дуже є важливим для нас, тому що техніка безпального – це не що. От все ці речі, як правило, спостерігаються місцевим населенням, як колаборантами, так і прихильниками. Ясно, що прихильників стає більше, а колаборантів стає менше. Тому що останні, як правило, пробують виїхати на територію Російської Федерації. І якщо брати до аналізу, знаєте, загальну систему по Криму, і це ви ліпше мене знаєте, то всі ці речі, вони просто починають набирати оберт. І дай Боже, щоб воно продовжилось, тому що в загальній системі визволення Криму, я думаю, що і це буде враховуватись, і це буде прийматись, і плануватись, і доводити до тієї точки, коли по великому рахунку російський солдат буде змушений бежати. Єдине, що в нього залишається, це Кримський міст. Я сподіваюся, що до цього часу серйозно запрацює так звана концепція дронів військово-морських сил. Тобто однозначно на морі себе теж почнуть вони відчувати не дуже комфортно. Тому нам слід тільки очікувати, що ми зможемо не тільки по скупченню боєприпасів, чи скупченню пального, чи скупченню живої сили фактично підрозділів і частин Збройних сил Російської Федерації діяти, а також будемо діяти і по підходящих резервах. Тобто я, знаєте, сподіваюся, що відстань буде збільшуватись, вона буде збільшуватись з 80-120 кілометрів досягати до 300-350, а по великому рахунку нам сьогодні треба ставити питання про можливості на відстань 1000-5000. Чи здатні ми сьогодні самі це зробити, чи повинні ми до цього звернутися? Ну, я думаю, що на це питання більше повинен відповідати міністр стратегічної промисловості, який призначений послом Китаю. Я хочу до чого розвернути нашу розмову. Зараз, ну, дуже часто чуємо слово контрнаступ. І це, до речі, почало дратувати військових, а я їх розумію, бо, ну, по-перше, це ціна, це життя, і її платять не ті, хто підганяють або аналізують, так? Ну, а по-друге, дійсно, ну, як ми можемо прогнозувати, бо ми ж не маємо вихідних даних, тобто що, де,
коли, і це може знати лише там Залужний, Зеленський, там не може там ще дві-три людини може там можуть знати. Але так чи інакше, ну, контрнаступ він вочевидь має бути, ну просто іншого, бо наша територія захоплена. Перше, і по-друге, сценарій контрнаступу, ну, більш-менш намальовується таким чином, що я читав сьогодні або вчора аналітику, що Україні треба перерізати, ну, сухопутний коридор, який з'єднає, ну, зрозуміло, Маріуполь, це ж де Криму. Да, да. Ну, це напрямок на південь, на південний схід, так? Тобто розірвати, відірвати Крим від постачання такого. Вони там, до речі, там дорогу якусь будувати хочуть, там з там, ну, там залізниця їздить, то що вони возять, так? Ну і по-друге, це так званий кримський, керченський, путінський міст, як хочете називайте, це інша якби артерія, так? І виглядає так, що, ну, типу розумно виглядає, що Крим стане такою пасткою, так? Тобто там багато дійсно військ, але що вони зможуть зробити, коли, ну, якщо так все відбудеться. Але деякі люди теж, ну, наприклад, президент нової Чехії Петр Павел, він же генерал натівський, і ви, напевно, знаєте його, може, особисто, бо ж інститут ваш займається євроатлантичною інтеграцією. А він сказав, що Україна матиме лише один шанс, одну спробу на контрнаступ, бо, ну, якби на Заході чекають на успіхи України і знову зібрати таку підтримку. Ну, вона, тобто він боїться того, що підтримка не посилиться, так, ну, протягом там, ну, 2-3 років. Це невідомо, але він так сказав. І що, ну, ось така ситуація зараз, да? Ніби фронт стоїть, люди гинуть, ворог пре, наші захищаються. Але стратегічно, правильно я все сказав, тобто стратегічно це так виглядає, що мета – це відрізати кримське угрупування, взагалі Крим від Росії, російської основної армії. Дивіться, знаєте, ми з вами пам'ятаємо дуже добре Харківську наступальну операцію, да? Коли звільнили Харківщину. Ну, просто Крим, він специфіку має, так? Я на чому наполягаю, що Крим має специфіку географічно, просто суто географічно. Я вам пробую якраз про специфіку розказати. Да? Дійсно, військові в першу чергу вивчають географію. Без географії погоди, вибачте, нічого не може бути. Географія і погода. Потім ресурси під це накопичуються. Ясно, що вивчається ворог і все решта. Але давайте згадаємо, яка інформаційна кампанія була пророблена Збройними силами України навколо Херсону для того, щоб по великому рахунку провести операцію на Харківщині. Я не виключаю різного сценарію. Ви знаєте, так, це може бути як один із сценарій. Сценарій того, щоб перерізати по великому рахунку постачання залізницею і дорогами з материкової Росії, да, з Ростовської області Росії до Криму. Ця дорога функціонує, вона є, але вона, крім іншого, контролюється нашою далекобійною артилерією. Тобто ми сьогодні спроможні доставати туди і знищувати. І це вже певним чином позитив. Так, дійсно, Кримський мост є Кримський мост. Ми бачили, що його з різних позицій, да, можна знову по-іншому, по-різному сказати, що його пробували знищити саме росіяни в, знаєте, боротьбі між групіровкою збройних сил і групіровкою, пов'язаною з СБУ, вибачте, КГБ. Ну, я не дуже вірю, бо це улюблений об'єкт Путіна, я не думаю, що хтось. Це моя ремарка така. Ну, я абсолютно, знаєте, завжди кажу те, що гуляє СМІ. Але правду ми з вами не почули, да? Ми з вами не знаємо, що реально відбулося. І ви повинні зрозуміти, що
в системі стратегічно-оперативного маскування є розділ, який відповідає за дезінформацію. Тобто дезінформація – це є ключовою частиною, складовою частиною забезпечення проведення операцій. Тому, коли ми кажемо «переріжемо», так, це як один варіант, це цікаво, дуже цікаво. Треба розуміти, що буде, але не забувайте, що з одного боку у нас буде море, коли ми вийдемо на їх береги, а з двох сторін фактично у нас буде знаходитися російські війська. І, знаєте, воювати, будемо казати, на два фронти, розходячись в різні сторони, це треба мати ресурс, який необхідно своєчасно завести, своєчасно зібрати, завести і почати правильно використовувати з метою того, щоб цей ресурс не був знешкоджений ракетним військами артилерії, авіації Російської Федерації. Тобто питання маскування тут теж має значення, а ви знаєте, що Херсонська область, Запорізька область, в цих містах це голосте. І тут теж треба правильно розуміти. В тому і заключається геній, знаєте, полководця, коли придумуються такі варіанти, коли які не очікують ворог. Я не виключаю саме різний підход, абсолютно саме різний підход. Давайте згадаємо, наприклад, якщо такий варіант відбудеться, як ви сказали, то що може очікувати угрупування росіян в Криму? Згадайте знову історію Другої світової війни, коли армія Петрова, знаходячись в оточенні, фактично топила сама себе, кидаючись в море, да? Не потрапляючи в полон німецько-фашистських загарбників. Але ми повинні чітко розуміти, що ми повинні давати можливість поменшити свої власні втрати за рахунок, знаєте, проведення широкої інформаційної кампанії задля того, щоб російська вояки Російської Федерації здавалися в полон. Це, знаєте, сценарій найбільш привабливий з точки зору того, щоб ми не несли великі втрати. Це я кажу про Крим. Якщо ми беремо знову різноманітний сценарій, я не виключаю, що звільнення Луганської області може бути як один із варіантів такого ж сценарію. Точно так же, як може бути і інші сценарії проведення цього. Але це вирішувати буде виключно головнокомандувач разом з Верховним головнокомандувачем. Цьому буде передувати дуже серйозна робота різних гілок і різних частин забезпечення, маю на увазі таких речей, як інформація, дезінформація, як проведення інженерних робіт і інше. Тому, ви знаєте, тут можна тільки побажати нашим вищому військовому керівництву наснаги і можливості. Ну, а ми з вами будемо пробувати виконувати ту роботу, яку ми повинні виконувати саме задля перемоги. Абсолютно погоджуюся, пане Ігоре, дотримуюсь такої самої точки зору. Ну, ви заговорили про командування. Вочевидь, ясно, що генеральний штаб посилюється Михайлом Забродським. Людина відома, і вам вона точно відома більш за мене. Я лише знаю, хто він такий, і знаю, що він один з соратників Порошенка, а не до честі президента, не дивлячись абсолютно на політичні розбіжності, він призначає заступником Валерія Залужного саме генерала Михайла Забродського. Що це значить? Чи знайомий вам його стиль, ну, як полководця, на що це натякає, задля чого це робиться, і як це може вплинути на бойові дії проти ворога? Ви знаєте, мені в цьому питанні імпонують не політик Забродський, а, скоріш за все, а може даже і політик Забродський, який зрозумів, що будувати демократичну Україну неможливо, з точки зору, коли ти мілітаризуєш
і установи. Я б хотів би порадити ще одному полковнику СБУ позбавити статусу народного депутата і стати військовослужбовцем. Зрозумійте правильно, ви не знайдете жодної цивілізованої країни, де діючі військові представлені в парламенті. Так ні, Забродський ж не діючий. Він якраз зараз його звільнили, як це можна сказати, з посади народного депутата, і він іде в генеральний штаб. Я все це розумію. Тому я кажу, з цього боку якраз я вітаю. Абсолютно вітаю і вважаю, що це абсолютно як військовослужбовець, якщо він залишився, сподіваюсь, в душі, він все-таки зробив свій вибір на користь цього. Разом з тим, я, знаєте, з певною засторогою, мабуть. Так, я думаю, що главком Збройних сил може дає пану Забродському другий шанс. З точки зору реалізації себе як військовослужбовця. Але ми не повинні забувати, що якщо ідеї чи інші, тої чи іншої політичної сили будуть гуляти Збройними силами, якщо будуть спроби розтягнути Збройні сили по політичним уподобанням або політичним осередкам, це не зовсім виграшний сценарій. Ні, це абсолютно програшний сценарій, але відверто програшний. Але я думаю, саме цього не буде. І я ж ще забув нагадати, ви ж пам'ятаєте таку велику статтю Financial Times, яку генерал Залужний писав разом із своїм другом. Ну, це зрозуміло, що вони друзі, якщо разом писали. Кому ж ще б він довірив, да? Так, разом з ким ще б головнокомандувач начальником генштабу ви маєте на увазі? Ну так, ну я маю на увазі, що статтю Financial Times писали Валерій Залужний і Михайло Забродський разом. Це їх співавторці. Тобто вони, я думаю, що Забродський не був і так недалеко від генштабу, і вони обмінювалися, напевно, коли він і депутатом був. Ось все то так само було. То вони товариші, вони однодумці, напевно, як військові, так? Я хочу, щоб ви прокоментували, що ну це дійсно наскільки це посилення і про що це свідчить саме кадрове рішення. Я зрозумів. Ви знаєте, це свідчить то, що по великому рахунку главком Збройних сил генерал Залужний, як на мене, дає другий шанс політику стати військовослужбовцем. Ну, напевно, Забродський цього хоче і прагне цього, тобто їхній... Я сподіваюсь, що він зрозумів. Я можу, як, вибачте, громадянин України, не як там військовий експерт, хоча я знаю різних, вибачте, генералів, які стояли на озброєнні, вибачте, партії регіонів України. І ну давайте їх вернемо назад в лави Збройних сил, чи ви не ризикнете? Ну це інша справа, абсолютно. Генерал Забродський патріот. Ні, так, а я ж не кажу, що Порошенко справа... не ворог України, ну очевидно ж. Я ж не кажу, що ворог України. Я кажу тільки одне, що політика, ми захищаємо Україну. Ми захищаємо не політичні сили. Я чув, що як виступав, генерал Забродський під час своєї каденції перебування в політичній силі. І я розумію, що вона іноді не в'язалася по деяким параметрам з тим, що пробувала зробити держава Верховний Главкомандувач. Так, критикувати треба, так можна. Але вибір завжди повинен чітко стояти, і саме основне, що народний депутат повинен зрозуміти, що ми законодавство повинні прописати абсолютно правильним образом, таким чином, щоб не робити із Верховної Ради черговий підрозділ Збройних сил України. Не забувайте, що є таке поняття, як демократичний цивільний контроль. Не забувайте, що у нас, на жаль, я можу сказати, що демократичний цивільний контроль, незважаючи на закони певні і певні параметри, аж ніяк будемо досяг своєї, знаєте, такої апогеї, яка повинна бути, чи маркера, яка повинна бути в рамках Європейського Союзу.
Я б хотів би, щоб наші комітети, які формувалися саме цивільними народними депутатами або військовими після їхнього звільнення і перебування на цивільному житті як мінімум 5, а ліпше 10 років, як це свого часу було в Сполучених Штатах, розуміли це. Але щоб вони це розуміли, ми їх повинні захистити. Ми їм повинні дати військово-омбудсмена, ми їм повинні дати, речі такі, щоб не повторилося, наприклад, в'єтнамський синдром в США, щоб не повторився сайгонський синдром у Франції. Ми повинні їм дати чітку гарантію їхнього соціального захисту. О, пане Ігоре, ви зникли. О, все нормально. Ага. Соціального захисту. А яким чином ми можемо все це дати? Так, є чітко продуманий інститут військово-омбудсмена. Не хочете йти цим шляхом? Будь ласка, зробіть щось на зразок того, щоб комітети з питань той же самої безпеки і оборони могли виконувати, як це в США, певних функцій дослідження. Щоб не було у нас яєць за 17 гривень, щоб у нас не було порушення певних прав військовослужбовців, щоб, інституційна, ганебна інституційна пам'ять, яка впроваджується Пенсійним фондом України, знущання над звільненими військовослужбовцями, вона, не розпространилась на тих захисників, які через 40-50 років будуть мати вік 70-80 років. Абсолютно ви маєте рацію, просто я хочу трохи, у нас небагато часу залишається. До речі, буквально днями, здається, позавчора президент підписав закон про прозорість закупівлі Міноборони. Тобто щось змінюється. Ні, ну там умови такі, які там нічого, там я вам зараз скажу, що там змінюється. Розумієте? Питання полягає в тому, то що за рік свого існування Мінстратегпром фактично дискредитував ідею створення Мінстратегпрому. І за це став послом, Пане Ігоре, я розумію, про що ви кажете, просто в нас, мені здається, що нашим глядачам цікавіші події навколо фронту. Ми всі розуміємо, ми можемо зараз поговорити, чому Херсон був, чому війська взагалі російські вийшли з Чангара. Це дуже болюче питання, і на них немає повної відповіді, а ми здогадуємося. Я думаю, президент здогадується, він знає, не здогадується. Ну це ж абсолютно свіже. Це ж абсолютно свіже. Ми створюємо з вами департамент антикорупційної боротьби в Міністерстві оборони, витрачаючи ресурс, витрачаючи дуже важливий ресурс, замість того, щоб створити серйозний європейський апарат військово-омбудсмена. Ну, я думаю, що одне іншому не заважає. Я думаю, що боротьба з корупцією всюди – це умова західних партнерів. Я хочу про західну підтримку поговорити, бо вони ж усі кажуть, що якщо ви боретесь, корупцію не можна подолати абсолютно ніде. Ми знаємо приклади політиків там в Франції, Німеччини, які просто продавалися Путіну, якби нібито корупції немає. Є. Але що стосується фронту, тут зрозуміло все. Як ви оцінюєте останню хвилю, наразі, яка є хвилю допомоги, конкретно по родах, по типу озброєнь? Новина була вчора про Абрамси, то що США знайшли спосіб прискорити постачання Абрамсів, це теж про щось свідчить. І так само домовилися країни ЄС про мільйон, це, я думаю, як мінімум мільйон боєприпасів на рік для України, спільна така справа. Про що це свідчить і як ви проаналізуєте допомогу чисто в конкретному фізичному вигляді? Що нам проаналізувати з двох сторін чи тільки з позитивної? Давайте так. Я теж знаю багато негативного. Я просто хочу об'єктивно, не про те, що там... Об'єктивно, люба допомога, яка здійснюється державами-партнерами, об'єктивно для нас дуже важлива і дуже цінна. Це об'єктивно. Але, будучи громадянином України, українцем, я прагну в першу чергу, щоб економіка, яка переведена, сподіваюся, на військовий час, почала створювати спільні підприємства, які випускали б це озброєння.
Да, ми чули з вами про заяву одного із потужних танкобудівних підприємств Німеччини. Угу. І я думаю, що це було б непогано, якщо б ми розглянули цю пропозицію і спробували її правильно сформувати. Ну, я думаю, так воно і буде. Це абсолютно логічно. Тим більше, знаєте, ну, Німеччина, вона доклала певних фінансових і політичних зусиль до того, щоб Путін так озброївся, да, за їхній рахунок, фактично, да, більшу частину за рахунок Німеччини. І те, що вони зараз пропонують, це дуже добре, і це треба робити, бо жодних боєприпасів не буде достатньо ніколи. При тому тих запасів, які мають кацапи, так? Я конкретно про танкове озброєння запитав, бо про літаки поки що так дуже обережно йдеться. Ну, давайте так, танки – це ближче, так, літаки – це давайте да. Про танки. Да. Танки – це одна із платформ, яка вкрай необхідна після того, як артилерія відпрацює по великому рахунку передній край, і він буде відкритий для впровадження наступу, впровадження, будемо казати, наступу в глибину, в тактичну глибину, в оперативну, з виходом в ті чи інші райони. І без цього однозначно не обійтись. Тому коли іноді заявляють, що танки навіщо, все вирішує артилерія, не все вирішує артилерія, поки солдат не зайде на окуповану територію, нічого не буде. Да, а солдат без танка не може зайти нікуди, тому ну так влаштована війна сухопутна, так? Ну, броньованої машини це однозначно. Але що вкрай нам сьогодні вирішувати, необхідно вирішувати, я не думаю, що я кажу зараз ноу-хау якесь, це сьогодні забезпечувати моторизовані танкові частини, ну, принаймні, до кожної роти це встановлювати так звані глаза і уші, ставити безпілотні платформи, прив'язувати їх безпосередньо до бойової машини. Тому що з просуванням вперед виникає шалена необхідність контролювати полі бою на тактичну глибину. А це ми сьогодні вже, слава Богу, навчилися робити саме безпілотними платформами. Їх треба сьогодні постачати і ставити на танки. Треба інша справа, що їх треба вчити використовувати під час руху бойової машини, це нелегко, і це треба, теж потребує певних зусиль. Я сподіваюся, що, знаєте, в цьому питанні ми підемо значно далі, зможемо по великому рахунку забезпечувати оперативну глибину безпілотними розвідувальними системами, точно так же, як і ударними системами. Але все одно в сучасному бої поки що ми не можемо сказати, що сучасні системи готові повністю забезпечити для солдата, ну, більш-менш спокійне просування вперед. Ну, наскільки це можна назвати спокійним. Тому питання штурмової авіації чи авіації безпосередньої підтримки піхоти, воно є. І це армійська авіація, і це, вибачте, тактична авіація, штурмова авіація, в першу чергу. Літаки, такі як Thunderbolt чи Бородавочник, його ще називається, це не найгірший абсолютно для нас варіант, а значно найкращий варіант, який вже перевірений Сполученими Штатами, які навіть те ж саме Сполучені Штати пробують знімати свого часу з озброєння, міняючи їх. Тобто, так, але треба готувати пілотів для цього. То це процес. І, на жаль, в цьому процесі нам не вистачає часу, тому що психологічно, ви правильно відмітили, в самому початку всі очікують. Всі очікують весни, кінця весни, я не знаю, літа. Я сподіваюся, що саме от під час от всього цього буде вирішено питання. Разом з тим ми повинні розуміти, що є ресурси за Уралом. Багато хто забув, знаєте, про цю концепцію, яку впроваджував Путін, заявляючи, що вони хочуть побудувати колесних платформ для переброски на відстань, за сутки на відстань 1000 кілометрів двох танкових дивізій. Mm-hmm. Ви повинні це розуміти. Тобто це не просте завдання. Брянський автомобільний завод чи завод, який випускає колесні платформи, він повинен працювати день і ніч. Але я не виключаю, що це просто може, знаєте, бути лякалка, заява, яка не має під собою підґрунтя.
Але відповісти на це може тільки розвідного співтовариства. Тому так, танки нам потрібні. Нам потрібні не тільки танки, нам багато чого іншого. Ми повинні розуміти, що в глибині будуть спроби контратаки, тобто протитанкове озброєння нам теж необхідно. Нам потрібно і сили протиповітряної оборони, які б могли б своєчасно відбити удари авіації, безпосередньо авіації підтримки Збройних сил Російської Федерації. І це теж питання, яке сьогодні вирішують, і ми бачимо вже різні системи, в тому числі і системи ПВО, які забезпечують ну, так зване ПВО сухопутних військ. Ну це я знаю, про що ви кажете. Це так звати ті дрони, не дрони, ці радари, які литовці збирали, ізраїльські радари, ці тактичні, да? На жаль, ми не встигли багато про що поговорити, але я думаю, що пане Ігоре, ви погодитесь, що наступного разу ми продовжимо цю розмову. Про Китай не поговорили, про щось інше не поговорили, але часу було багато і, в принципі, розмова була цікавою. Дуже вдячний пану Ігорю Козі за те, що ви до нас долучилися. Дякую вам. Радий вас був чути, Руслан. Сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося. Дякую. На все добре. Залишайтеся з нами. Дивіться АТР. Допомагайте нам, допомагайте фронту.